Коли я прокинулась вранці, Евана не було. Жодної записки. Я дзвонила в офіс, дзвонила на його номер. Але найдивніше – цей майстер. Зненацька Еван зникає, а цей хлопець з'являється. Ми не робимо ремонту. Але у мене запит на ремонт ванної кімнати. Це ж підпис вашого чоловіка? Ви порпались у моїх речах? Я? Ні, звісно, ні. Геть з моєї кімнати. І кинути усю роботу? Нічого не вийде. Геть з мого будинку. Що я зробив? Негайно! Звикай до цього обличчя. Куди це ти зібралась? Не чіпай каберне, дикун! Любезбіла! Ти дуже дивно поводишся. Ми ж подруги, так? О, Джанет! Те, що я покажу, шокує. Та я мусила це зробити. Треба випити. Ти колись це робив? Ні, та навряд чи це складно, якщо це іноді роблять чоловіки. Усе, що вони роблять, ми здатні робити краще. Почнемо.